Я давно вже на пенсії. Через хворобу та інвалідність намагаюся вкотре не виходити з дому. В основному вибираюся до лікаря та у справах. Але в громадському транспорті мені щоразу їздити все важче. Чула, що люди з інвалідністю можуть скористатися соціальним таксі за пільговими цінами. Хотілося б дізнатися, кому належить така послуга, як її отримати. Так написала нам Людмила Захарова на нашій сторінці у Фейсбук «Твій ранок на Дніпро ТВ». Нагадати нашим глядачам про цю послугу та розповісти про новації ми запросили у гості Едуарда Підлубного, заступника міського голови, директора департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, Світлана. Спасибо большое. Дякую, що завітали до нас. По-перше, давайте взагалі зазначимо для наших глядачів, адже не всі дивилися наші попередні ефіри, що це за послуга соціальне таксі і чи є вона у нашому місті. Так, ця услуга існує в нашому місті. Це транспортна услуга. Услуга, яка предоставляється людям з інвалідністю первой и второй группы с нарушениями опорно-двигательного аппарата. Первая группа людей с инвалидностью по зрению, а также деткам от 5 лет с нарушением опорно-двигательного аппарата. И я вот сейчас услышал в вопросе нашего телезрителя, сколько стоит эта услуга. Эта услуга у нас в городе бесплатная. Вот. И предоставляется, я дальше вам расскажу, как и каким образом можно ее заказать. Вже рік, я знаю точно, вона працює, може навіть трошки більше. Ні, ця услуга у нас працює вже більше 4 лет. 4 роки. Но просто останні роки ми інтенсивно пополняємо парк наших автомобілів. І вот. Зараз, я знаю, знов таке поповнення було, да, так? Да. Розкажіть про це. От на днях вийде новий Citroёn на дорогі нашого міста для предоставлення услуг. А на сьогоднішній день у нас було 2 больших автобуса «Еталон». Скажімо так, це для групових поїздок, які теж мають місце бути. У нас 3 автомобілі «Рено». І от 6-й автомобіль Citroёn був куплений буквально в конце года, и сегодня-завтра он выйдет обслуживать наших клиентов. Ну, я вітаю вас и вітаю наших городян, адже це дійсно дуже важлива для нас всіх тема. Я так розумію, що ці автомобілі, вони мають бути якось спеціально оснащені, і до них є певні вимоги. Да, обязательно. Это, скажем так, транспорт повышенной безопасности, то есть к этим транспортным средствам предъявляются большие, серьезные условия безопасности. Эти автомобили оснащены гидроподъемниками, эти автомобили оснащены системами фиксации от 3 до 5 точек для того, чтобы люди с инвалидностью, передвигающихся на креслах, колясках могли уверенно и безопасно находиться в нашем транспорте. Опять же, вот новые машины, которые мы закупали в предыдущие годы, покупаем сейчас, эти машины оснащены и там и тепло зимой, и летом прохладно, работают кондиционеры, а также мы устанавливаем специальные кресла для людей с сопровождением. Я зрозуміла вас. Але скажіть, будь ласка, ну, пересічному городянину, ну, важко так досить зрозуміти. Ви кажете, там, зараз виїде на дорогу Citroёn. Наскільки значуще це поповнення? Які можливості воно дає? Які можливості взагалі має наш автопарк? Смотрите, звісно, все познається в сравненні. Якщо сравнювати зі столицею, то, звісно, у нас автопарк в 2-3 рази менший. Если сравнивать с городами-миллионниками Харьков, Одесса, другие города, то на сегодняшний день парк автомобилей, который у нас существует, мы обслуживаем в год порядка 700 заявок от наших клиентов, назовем их так, и у нас получается около 4000 выездов за год. Естественно, перед нами стоит, мы сами перед собой ставим такую задачу и находим полное понимание и у городского головы Бориса Филатова, и у члена общественного совета Геннадия Олеговича Корбана, потому что, поверьте, общественный совет тоже очень серьезно наблюдает за работой именно социальной сферы. Мы перед собой ставим такие задачи, у нас с 2020 года получается, что мы ежегодно покупаем новый автомобиль.
І це дозволяє, як ви сказали, здійснити досить багато поїздок за рік. А тепер треба дізнатися, як може особа з інвалідністю скористатися цією послугою, що для цього треба зробити? Для того, щоб воспользоваться этой услугой, нужно, ну, это очень просто, нужно зайти на сайт городского совета, это я уже не говорю о телефонах, которые существуют в нашем центре социальной помощи, зайти в кабинет горожанина, жителя, вот, и подать заявку прямо по интернету, и прикрепить те документы, перечень которых мы прикладываем, ну, для того, чтобы было понятно. Це один раз людина прикладає ці документи і далі користується. Чи кожне замовлення соціального таксі вимагає цих кроків? Ні. Документи можна приложити один раз, то есть от лишней бюрократии, естественно, ми уходимо в своей роботі. Заявки можно писать, человек может воспользоваться нашей услугой 4 раза в месяц. Вот. То есть, естественно, когда ему нужна машина, он подает заявку и пользуется услугой, чтобы довести его с одного места в другое. Я еще хочу сказать, что мы, наверное, единственный город в Украине, который предоставляет услугу от места до точки, где необходимо человеку быть. Я не знаю, будь то аптека, больница, музыкальная школа, есть такое, дети ездят с инвалидностью. Вот. И услуга у нас состоит из 3 часов времени, то есть мы дожидаемся нашего клиента возле места и отвозим. 3 години є, да, на виконання, да, всіх своїх потреб, да, і людина ще й додому повернеться. Да, і отвозим назад домой, такого в других городах нет. 4 рази на тиждень, і, да, на місяць. І скажіть, будь ласка, незалежно, тобто навіть якщо людина просто хоче погуляти у парку, вона може замовити собі таксі і доїхати до якогось парку, погуляти і поїхати додому? Для того, щоб погуляти в парку або з'їздити на майовку, у нас есть такие услуги и общественных организаций людей с инвалидностью, которые их заказывают, и они целыми группами, целыми компаниями выезжают для того, чтобы отдохнуть, провести как-то время. Но, честно говоря, что людям с инвалидностью зачастую нужно решать свои бытовые проблемы. И это для них наиважче. Потому, конечно, вопросы посетить какой-то из органов, какие для них необходимы, для них эти вопросы состоят на первом месте. Но, тем не менее, то, о чем вы говорите, тоже возможно, имеет место. А зараз ми дізнаємося, наскільки правду ви нам розповідаєте, адже до нас може приєднатися Олександр Демченко, особа з інвалідністю. Доброго ранку. Доброго ранку. Олександр, я правильно розумію, що у вас вже була можливість скористатися послугою соціального таксі? Так, була. Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися взагалі про цю послугу і про свій досвід користування? Я вже багато років є членом благодійної організації «Добра планета». Завдяки цьому я і дізнався про цю послугу. І вже не раз не користувався. Ми багато їздили на різні заходи для інвалідів. Також маємо можливість їздити в лікарню, в поліклініку, на комісії. Завдяки цій послузі ми маємо можливість більше спілкуватися між собою. Я не буду навіть у вас питати, чи було для вас це актуальним, адже я розумію, наскільки важлива така можливість так просто вийти з дому та дістатися до необхідного місця. Чи можете нам сказати відгук? Чи зручно? Як з вами поводяться? Чи допомагають? Чи, може, є зауваження? Зараз ви можете сказати нашому гостю в ефірі, і зауваження будуть почуті. Я дуже вдячний організаторам цієї послуги за можливість пересування містом. Це дуже важливо для мене, для таких, як я, оскільки для нас дуже важко користуватися транспортом міським. Дуже важко саме на візку, наприклад, сісти в маршрутне таксі по місту. Я вже досить дорослий і досить важкий, і тому мені важко
в маршрутки, наприклад, в трамваї, в тролейбусі. І це таксі – це просто життєва необхідність для, наприклад, поїздки в університет. Я навчаюся в університеті на четвертому курсі, і на заочні, але на сесії все одно доводиться їздити. І тому, наприклад, знову ж таки, поїздки на сесію – це в цьому випадку за таксі дуже необхідне. Це життєва необхідність. Ви навчаєтеся? На кого ви навчаєтесь? Георозвідка. Який цікавий напрям, несподіваний. І таким чином, користуючись цим таксі, збільшуються можливості і є всі шанси з комфортом здобувати освіту, так і просто комфортно жити у своєму рідному місті. Ну так, наприклад, на лабораторні роботи ми їздимо. Треба ж бути в лабораторії для того, щоб вивчити якісь зразки. І це дуже допомагає. Дякуємо вам. Дякуємо, Олександр. Я сподіваюся, що покращення у цій галузі у Дніпрі будуть настільки швидкими, настільки глобальними, що це стане нормою нашого життя. І нам не треба буде навіть на це звертати увагу, адже, як кажуть, де зручно людині з інвалідністю, там зручно всім. І я впевнена, що Дніпро стане саме таким зручним містом. Ці слова, які ми зараз почули, вони, мені здається, найбільше говорять про вашу роботу. Молода людина здобуває освіту, живе насиченим соціальним життям, завдяки тому, що є така можливість користуватися цим соціальним таксі. Якщо мати на увазі мету збільшувати парк, чи можемо ми говорити про те, що можливості за місяць виїздів буде більше у людей? Так, звісно, Світлана, дивіться, і буде і більше виїздів, і більше кількість людей ми зможемо охватити, так як на сьогоднішній день людей з інвалідністю першої і другої групи около 5 тисяч в місті Дніпрі. І людей з першої групи по зренню около 1000, там чуть більше 700 чоловік. Тобто, дійсно, в цьому є велика необхідність. Ось зараз Олександр говорив, і ми просто знаємо, ми вивчаємо опыт інших містів, інших громад, коли не везде є така услуга, і слава Богу, коли вона з'являється у нас в місті, ми тепер її можемо тільки улучшати. Але коли така услуга, ми бачимо, коли один єдиний автобус з'являється на 7, 8, 9 районів якоїсь громади, наскільки це необхідно і як чекають її люди. Я вам хочу сказати, що не только увеличение транспорта, новых автомобилей, современных, они действительно новые, современные машины. Но и я думаю, что департамент соцполитики удивит еще и новыми услугами. Это будет приятно и для людей с инвалидностью, и мы потом вам расскажем. Завдяки своїй роботі я вдячна взагалі можливості дізнаватися, знайомитися, по-перше, з цікавими людьми, а по-друге, дізнаватися більше про місто. Коли живеш робота-дом, ти не помічаєш тих змін, що відбуваються у місті, і не помічаєш, що насправді місто змінюється, змінюється найкраще. Я вам хочу сказати ще, звините, що дійсно наші машини на сьогоднішній день забрендовані в логотип код міста Дніпра, і на них написано, що це соціальне таксі. Дійсно, водителі міські, автолюбителі, нерідко пропускають наш автомобіль соціальним таксі, для того, щоб ми швидше могли достати місце нашого призначення. Ну, як це приємно чути. І я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви саме та особа з інвалідністю ще не чули про цю послугу, не користувалися, не вірили, що це можливо, що це безкоштовно, або серед вашого оточення є люди, які потребують у цій послузі, ви знаєте тепер про неї, ви знаєте, де її можна розшукати. Для цього ми просто заходимо на сайт нашої міської ради, знаходимо необхідну вкладинку і реєструємося та отримуємо 4 рази на місяць безкоштовно, 3 години. Це досить для того, аби вирішити багато своїх справ. І далі цих можливостей буде ще більше. Наше місце змінюється, змінюємося ми, і кожного ранку ми знаходимо підтвердження цьому. Я вам дуже дякую. Мене вже до вас питань немає, лише залишилися вдячності. Я бажаю вам гарного дня.